Ще. Мантиля тунелиш на то, крижі буде сльоз вуйо. Миленку лавос. Вин стакан. Ву. Кубиста квар. Буйон. Стакані саме пономи ву. Тарелці поном буйон. Таре поночком вами кубиста квар. Таре кубиста квар мес кельтичко. Одік часли і берушечком малоз. Одік час орчис, кубиста кварми, буйозле воштис, малике шуми, союз міляштим вумес. Кварнулен валь векчив верцер'ясис, коти соює вами повними буйон, соїний один крисою зву. Назорвуес міло магісти, малике шлона, солене вел буйолес. Ми повними вами буйол, щоб один крижі кубиста кварми й леву. Я чоловік.